біжить швидко, руська на волосе, су близько, це суворуч. Це су близько, це суворуч, близько, ручно, ще пора, біжить швидко, руська на волосе, су близько, це суворуч. Трупи рашистів, обабіч дороги, відірвані руки, відірвані ноги, танки розплющені, мов пивні банки, це суворуч, смерть окупантам, в небі підбито ворожий літак, гарно палає. Що так? Лізуть подвори на нас звідусіль, та ЗСУ близько, гучно б'ють в ціль. Пострілом точним ворога знищено, вражку у тинку поїдуть навіщики, арта працює, вибухи всюди, ЗСУ б'ють, значить не люблять. Вони захищають щодня і щоночі, широкі лани і Дніпро і кручі, а орків із Мордора трупи смердючі, гниють та всюють наші землі родючі. ЗСУ близько, ЗСУ боля близька, ближна, знищать ворога, ближить швидко, руцька на волеч, ЗСУ близько, ЗСУ боля. Жив собі Ваня, простой русский парень, в армії був, заблукав на навчаннях, десь у кущах під Києвом згинув, навіщо ж ти, сука, політ в Україну? Жив собі Вова, десантник із Пскова, наш кордон перетнув випадково, біла пов'язка, літера Z. Перетворився на чорнозем. Вася завжди мріяв бути генералом, з дитинства амбіцій.